Послабити карантин у Луцьку. Таке рішення прийняли депутати міськради на онлайн-сесії. Згідно з документом, з 11 травня мають право працювати ряд закладів. Магазини непродовольчих товарів, торгові точки в ТРЦ, хоча водночас фудкортам і розважальним зонам працювати там заборонено, нотаріальні та адвокатські контори, спортмайданчики та літні тераси ресторанів. І це не весь список. Діяльність музеїв, музеїв просто неба та історико-культурних заповідників, стоматологія, салони краси та перукарні, заклади побутового обслуговування. Що ж до ринків, то тут без змін. У місті поки що працюватимуть лише 5 агропродовольчих базарів. Також поки що немає змін щодо роботи громадського транспорту. У міськраді запевняють, що Кабмін поки не затвердив постанову про відновлення його роботи. У нас, в принципі, питання довозу тих людей, які входять в групу, в першочергову групу, у нас це вирішено. Всі працівники медичних закладів, інших підприємств, які працюють, вони всі довозяться. З 11 травня дозволили вільно гуляти у парках та відпочинкових зонах. Щоправда, ряд вимог до прогулянок таки залишається. Потрібно мати з собою документи, носити маску в громадських місцях, а у закладах зберігати безпечну дистанцію мінімум 1,5 метри.